See you.
Алло! Вот ведь ирония жизни, а? Вчера еще друг дружку закопать были готовы, а теперь под одной крышей живем. Добраться до Припяти. Столько всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. Стоп!
Thank you.
Аллоха! Ой-ой, подлоги страшно ж мені на білому світі жити. Нащо я тільки з мамчиного пуза виліз? Здорово! Вонтер Гент. Ладно.
гарнизона, так все злобные чуваки, чтоб они...
Можливо, ще не все. Так, мужик. Що ж там у тебе? Те, що це дрянь, зовсім навіть навпаки. Come on over, bro! Добратися би до Прип'яті. Тільки з цього про неї слышав, а видів толком і не видів. Соп.
ти лише не дуже добре спокій. Щоб був хто вірно жити, хоче свободне місце знайшли. Все треба під себе підняти. Все курва під контроль. Нас не по їхньому, значить, треба знищити. Ідіот! Thank you.
бити у біса хочу. Квасу б зараз холодно. Увага! Такого, щоб...